Перші в Україні за кількістю послуг, за якістю сервісів. А тепер ще єдині в Україні мають власну поштову марку. «Укрпошта» презентувала поштовий випуск, присвячений центрам адмінпослуг Дніпропетровщини. Який він? Далі в сюжеті. Нарешті це сталося. На Дніпропетровщині презентували нову поштову марку. Присвятили її ЦНАПам області. Це перше та єдине подібне тавро в Україні. Поштовий випуск – до 11-річчя закону про адміністративні послуги. Саме він дав поштовх до розвитку сервісів. Дніпропетровщина, яка завжди відрізнялася своїми інноваційними підходами в розбудові мережі ЦНАПів, наданні послуг та інших проєктах. І саме сьогодні випущено в обіг марку, присвячену ЦНАПів. І таким чином в нашій ЦНАПі, єдиній мережі ЦНАП Дніпропетровської області, з'явилася власна марка, яку вони можуть використовувати при адресуванні з усіма надавачами адміністративних послуг. До марки надрукували спеціальні конверти з брендуванням. Він у синьо-жовтих кольорах. А на конверті зображені міста, села та оселі українців, яким адміністратори щодня допомагають отримати документи, довідки, соціальні пільги, зареєструвати майно чи бізнес. Найбільшим попитом, звичайно, користуються це соціальні у нас послуги, реєстрація місця проживання. Наша громада знаходиться в зоні активних бойових дій. Важкувато працювати. Постійні обстріли. Ні пандемія, ні повномасштабна війна роботу сервісу в області не обірвали. У ЦНАПах кількість послуг постійно збільшується, говорять адміністратори. Зокрема, у Покровському за останні 10 років перелік послуг примножився з 18 до 270. Це дуже важко, не просто, але це наш смисл житті, життя. Ми інакше не можемо. Ми готові допомагати громадянам вирішувати всі їхні питання. Вікторія Вахрушина, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».